Усім доброго дня! Ви на каналі Лінго Мене звати Ігор Вірстюк, і ми продовжуємо вивчати чеську мову легко. Отже, друзі, сьогодні наступні три чудові питальні слова, прислівники, які ви зможете застосовувати, спілкуючись чеською. Отже, перший. Звідки? Откуд, откуд! Ну, надзвичайно співзвучне з російською, так? І якщо ми хочемо спитати, звідки ти, то питаємо откудці. Або розмовний варіант откусеш. Откудсі. Або звідки ви приїхали. Откуд сте пшієлі. Отку пшієлі? Чудово. Або ми хочемо сказати, звідки ти мене знаєш? Откут м'є знаш. Откут м'є знаш? знаш. Чудово! Наступний питальний прислівник. Куди? Ну, кам надзвичайно легко. Куди ти йдеш? – «Кам деш. Куди ви йдете? Кам дете. Чехи саме часто опускають оцей йод, який стоїть перед дієсловами йдеш, йдете. Тому вони в розмовній мові кажуть: Кам деш? «Кам дете? Але писати мусимо. Отже, третє речення питальне. Куди ти прямуєш? Кам маш наміжено. Кам маш наміжено. Чудово запам'ятали. І третє дуже важливе слово. Як? Воно співзвучне з українською. Як? Як тебе звати? Як се іменуєш? Як звати вас? Як се іменуєте? Або як довго ви вже тут? Як довго уштусте? Як довго уштусте? Чудово, друзі! Такий коротенький ролик. Думаю, він вам сподобався. І я, як завжди, хочу вам сказати: на все добре. Пшеї вам годні щасті. Пшиї вам годні щасті. До нових зустрічей!